两名在战争中失明的乌克兰退伍军人，在复健中心人员的协助下，学习拿着菜刀切小黄瓜、红椒，再把刚才的食材拌成沙拉，以及在眼睛看不见的情况下，如何精准地将可乐倒在杯子里等等，重拾生活自理的能力。除了室内的烹饪课，复健中心人员也协助他们拿着白手杖，熟悉户外街道的行走路线，并且把刚才的路线再复述一遍。Легла прям 4-5 метров за спиной. Нас пятерых тогда положило сразу. Все, что вспомню, вспышку, ну, я сознание не терял, помню, то я все, как меня тянули в подвал, на покрывали. Пробило голову, и вспышка была яркая. Мне показалось, что у меня из глаз огонь вылет. Потому я сразу понял, что я уже без глаз остался. Вибух. Я відразу втратив зір, мене відкинуло вибуховою хвилею. Я вже розумів по відчуттям, що ну, помираю, лежу в хвилини десь дві, потім зрозумів, що ні, хтось мене не відпускає туди. 乌克兰失明退伍军人们的家属也在复健中心的安排下，有人用眼罩蒙住眼睛，体会视障者的心情与难处，并且跟着学习如何辅助视障家人过生活。原本都是简单的日常生活工作，但现在他们的伴侣必须要更专注、有耐心才能完成。Було важко, тому що і з ложечки кормити, і не можна було його залишити. Бо спочатку ще я могла вийти, а потім ти куди? Тільки не йди, не до. 复健中心负责人说，早在2014年俄罗斯并吞克里米亚时，他就渴望到前线提供帮助，但当时他的请求遭到婉拒。自2019年举办过第一次的复健营后，就陆陆续续办过十多场。Нашою метою є не перевчити їх, не змінити їх, а просто дати їм шанс стати незалежним. 从俄乌战争爆发以来，复健中心仅办过两次这样的学习营，每次的花费需15,000欧元，约52万元台币。而目前没有任何数据可以显示乌克兰究竟有多少军人因为战争而失明。公视新闻沈璐配编译。